Доброго ранку! Сьогодні середа, 11 липня, 7:30 на годиннику. Ми розповідаємо про події, які сталися за минулу ніч. В студії ведуча Світлана Поробок. За минулу ніч, повідомляє Людмила Чернилевська, тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області, на автодорозі Житомир-Чернівці минулося без пригод та нетверезих кермувальників. На автошляху Стрий-Знам'янка патрульні виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. В обласному центрі патрульну поліцію викликали 54 рази. Більшість – це скарги на порушення тиші та розпиття алкоголю в громадських місцях. У Хмельницькому патрульні також виявили нетверезого водія. У місті сталася одна дорожньо-транспортна пригода. Учора близько 21 години на вулиці Проспект Миру водій «Шкоди», рухаючись заднім ходом, наїхав на «Хюндай». Ніхто під час зіткнення не постраждав. На водія «Шкоди» патрульні склали протокол за вчинення дорожньо-транспортної пригоди. Правил порушень дорожнього руху поліцейські зафіксували за ніч 35. Це перетин подвійної горизонтальної лінії дорожньої розмітки, порушення правил проїзду перехрестя та технічна несправність транспортних засобів. За ніч надзвичайних подій у місті не трапилося. І за ніч, повідомляє акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилося 9 дітей – 5 хлопчиків та 4 дівчинки. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми, найменша – 2 кілограми – 270 грамів. Результати лабораторних досліджень води у річці Смотрич поблизу села Цибулівка Кам'янець-Подільського району оприлюднили у Головному управлінні Держпродспоживслужби в області. За словами керівника відомства Василя Грушка, у воді виявили фосфорно-органічні пестициди. Це, на його думку, спричинило отруєння риби. Дані лабораторних досліджень передали до поліції, повідомила завідувач сектору взаємодії з громадськістю Держекоінспекції в Хмельницькій області Наталя Сологуб. Нагадаю, мертву рибу виявили 25 червня поблизу гідроелектростанції у селі Цибулівка. Були проведені відбір про 500 метрів вище і 500 метрів нижче цього факту. І дійсно є факти забруднення по хімічному споживанню кисню, по біологічному споживанню кисню, по завислим речовинам. Ці результати передані до поліції Кам'янця для встановлення осіб, причетних до цього факту загибелі риби. Перша половина чемпіонату області з футболу серед чоловічих команд прем'єр-ліги сьогодні завершиться. На стадіоні Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 в 17-й годині відбудеться остання гра першого кола змагань. Зустрінуться футбольний клуб «Хмельницький» та «Старокостянтинівський Случ». У нас всі ігри, скажімо, вносять впертий характер. Ця гра відрічається тим, що за командою ВК «Хмельницький» в основному грають молоді хлопці, які ще нічого не добились, скажімо, в футболі, але мріють про золоті нагороди, так би мовити. Тому я думаю, що вони старожилу нашої Хмельницької обласної футбольної ліги команді «Случ» Старокостянтинів дадуть справжній бій. І тим більше, що хочуть вони, знову ж таки, ця команда ВК «Хмельницький» планує приймати участь в всеукраїнських змаганнях серед аматорських команд. Тому буде цікаво подивитися з тими хлопцями, які будуть представляти честь нашого міста Хмельницького в всеукраїнських змаганнях. До цієї зустрічі Старокостянтинівський «Случ» розташовувався на третьому щаблі турнірної таблиці, а футбольний клуб «Хмельницький» – на шостому. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемося о 8:00.